Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Ми продовжуємо знайомити вас з подіями сьогоднішнього дня в студії Анна Коробова і Валентина Туніна. Прийти і поговорити, а не влаштовувати акції по всій Україні. Одеський міський голова Геннадій Труханов розповів кореспондентам Суспільного про своє ставлення до заяв громадських діячів, які вимагали його відставки під час акції «Одеса СОС». За мене проголосувало там більше 130 тисяч. Це я так скромно кажу. Не пам'ятаю скільки. 140, 139, 130 тисяч. Більше 100 тисяч. І розумієте, коли 15 чоловік намагаються поставити під сумнів вибір одеситів, ну це некоректно, не цивілізовано. Тим паче робити це все у центрі міста, підіймати хвилю якусь. Ну я розумію, що акція була кимось спланована, така по всій Україні прямо. Ну ви подивіться на ці вимоги. Я навіть не знаю, як це коментувати. Мало того, чого ви влаштовуєте ці флешмоби? Ви прийдіть до мене та поговоріть предметно зі мною, що вас не влаштовує. Нагадаємо, акція «Одеса СОС» відбулася вчора у Херсоні. Всі мої друзі по стране в різних городах виходять на це мероприятие під названням «СОС Одеса». Всі мої друзі у різних містах вийшли на акцію «Одеса СОС». Там складна ситуація зараз. Четвертий рік поспіль в Одесі хаос. Нелегальні перевезення, приватизують державну землю, наприклад, літній театр. Нелегальна державна земля приватизується. Я беру участь в цій акції, тому що мені, як мінімум, не чужда моя країна. Я беру участь в цій акції, бо мені не байдуже те, що відбувається в нашій країні. Хочу, щоб в Одесі був порядок. Як зрозуміти те, що забудовується зелена зона? Як можна приватизувати центральний парк міста? Страждають активісти, їх збивають. Страждають активісти, їх б'ють, ведуться незаконні забудови. Сьогодні ми сюди вийшли, щоб показати свою солідарність з одеситами. Бо зараз це відбувається в Одесі, а завтра може статись в Миколаєві, післязавтра у Херсоні. Шкільні офіцери поліції провели заняття для учнів 39-ї школи Херсона. У середніх та старших класах темами уроків були булінг і відповідальність за правопорушення. У молодших школярів – правила дорожнього руху. Подробиці далі у нашому сюжеті. Це проєкт направлений на протидію і превенцію профілактику правопорушень серед дітей в дитячому середовищі, шкільному середовищі. Шкільні офіцери поліції, вони вже закріплені за школами Херсона і працюють на постійній основі. Дивлячись від того, за потреби школи, якщо це, наприклад, школа звертається, що протиправна поведінка у учнів їх школи відбувається, то шкільні офіцери поліції просто буде приїжджати, проводити превенцію профілактику, проводити профілактичні бесіди. Якщо велосипедист рухається по дорозі, де рухаються транспортні засоби, перш за все, в нього на велосипеді мають бути справні гальма. Робочі тормози, як ми кажемо, це обов'язковий елемент. Попереду має бути ліхтар білого кольору, позаду, біля сидіння червоного. Частіше всього він знаходиться у мигаючому положенні. Треба одягати жилети вечором, коли ти йдеш, щоб тебе побачили. Там сірі полоски, і щоб нас побачили. І одягати браслети. Коли машини їдуть, то треба ззаді поїхати, а поїді не треба, то можуть машини збити. Я запомнила, що коли показує поліцей так, то треба не зайти. Коли отак, то можна йти. У Херсоні три шкільних офіцери. Алла Клімова – одна з них. Говорить, патрульні проходили спеціальні навчання. Одна з вимог – вища юридична або педагогічна освіта. Проходили навчання в Херсоні, так і в Кривому Розі. Працюємо за програмою «Школа і поліція». Програма ділиться на два розділи. Перший розділ – це початкова школа, перші-четверті класи. І другий розділ ділиться з 6 по 11 клас. Запровадили нам цей проєкт уряд Канади, поліцейсько-канадська місія. А це урок у 11 класі. Тема – відповідальність підлітків перед законами за правопорушення. Програма «Шкільний офіцер поліції» розрахована на 25 занять. У нас відповідальність починається з якого року? З 14 років по яка? Частково кримінальна. Це частково кримінальна, це за тяжкі або особливі тяжкі проступки. 16 років, що в нас? Вже йде кримінальна і
ми вже адміністративно відповідаємо. Розпивати алкогольні напої можна лише вдома та в кафе чи ресторанах. Куріння на території школи заборонено. Можна палити лише в спеціально відведених місцях, де є табличка. Також я запам'ятала багато про кіберполіцію, кібербулінг, те, що все це може відстежуватися, і це несе адміністративне покарання. Я на часі в 11 класі я вже визначила свою професію, майбутнє я буду стати поліцейським, який буде захищати нашу країну. Такі заняття дуже допоможуть мені в майбутньому. Я буду знати більше законів та свої права. Анатон Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Шкільний офіцер поліції презентували у Херсоні 18 грудня минулого року. Трьох шкільних офіцерів поліції закріпили за різними міськими школами. Вони зустрічатимуться з учнями і розповідатимуть їм про безпечну поведінку на вулиці та вдома. Експериментальну програму 2016 року запустили у 4 містах України – у Києві, Одесі, Львові та Івано-Франковську. 2018-го проєкт запрацював і в інших областях. Поки що це вся інформація. Наступний випуск новин о 19 годині. Дивіться нас на Фейсбуці, у Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон. Побачимось.